Скандал у благородній родині. Великий годинник у їдальні професора Маркевича глухо придзвонив десяту годину. Простор кімната, мляво освітлена електрикою з-під розлухого абажура над столом, була ніби порожня, ховаючи в аморфній своїй тиші присутність мебліві жінки, що у глибокій роздумі сиділа тут на канапі. Дзвін годинника немов прокинув її, і вона підвелася висока й худа, в чорній сукні з високим коміром, що робив її саму ще довшою на вигляд. Якусь хвилину Марія Миколаївна стояла, зважуючись на рішучий крок, допіру ще обмислюваний, а тоді, через темну вітальню, рушила до кабінету дружини свого професора. Степан Григорович сидів коло столу. Обкладений розгорнутими книжками, зошитами, записниками, шпаргалами із цього паперового хаосу видобував конспекта своєї завтрашньої лекції про пістряк шолунку. Цю свою самотню працю професор скрашував різними вигуками сованням на стільці, безпорадними й радісними жестами та хвилинами зосередженого міркування, коли втуплював очі у просторінь і поволі гриз олівця. Ретельно компонуючи докладний плян, професор ніколи не користувався ним під час лекції, та коли б цей плян не лежав йому в боковій кишені піджака, він неспроможен був би пов'язати своїх думок, втратив би точку опертя і доконче розгубився б. Стоячи на катедрі перед аудиторією, він що десять хвилин хапався рукою за кишеню і, переконавшись, що конспект при ньому, спокійно вів далі свій плавкий, образний. А той дотепний виклад. Об одинадцятій увечері Степан Григорович кінчав свою підготовчу чи якусь теоретичну працю, і тоді в кухні розлягався дзвінок щоденне непохитне гасло, що Пелагія мусить нести професорові кухоль кислого молока, яке, споживши, він задоволено вкладався спати. Звичай так само був, що турбувати Степана Григоровича, заглибленого у вечірню роботу, не дозволялось у жодній справі, тому поява дружини в кабінеті його зараз сильно схвилювала. Це ти, Марусю? злякано спитав він. Я, бачиш, працюю. Сідайте, додав він раптом, як ніби мав перед собою пацієнтку. Я хочу з тобою серйозно поговорити, Степане Григоровичу!» Мовила дружина, зітхнувши. Серйозно кажи, кажи. Але Марусю, одна хвилинка, один момент, і я кінчаю. Будь ласка, і я зараз. Пиши. сказала Марія Миколаївна. Минуло хвилин з десять, поки професор помолодецьки кинув олівця. Чудово. скрикнув він. Марусю, люба моя, тепер поговоримо серйозно. Ти помітив, що Юрія Олександровича не було у нас уже місяць? сухо й манівців?» – спитала Марія Миколаївна. Справді, давно не було, здивовано озвався професор. Але я помітив, помітив, пам'ятаєш, я казав, кому це я казав? Ну да, я тобі якось казав, що. А чи знаєш ти, що він майже жених був нашої Ірен?» Що Ірен любить його, тобто згодна з ним побратися. Цього я не помітив. Дуже радий. Хай женяться, я нічого не маю проти. Навпаки, Марусю, я завжди. Так його місяць уже не було. Зрозумійте, Степане Григоровичу, що це значить. суворо спинила його дружина. Місяць не з'являтись за такого становища. Ти розумієш? Нічого не розумію. Відказав професор. Я питала Ірен, вела дружина, я питала її, що все це значить. Але ти знаєш нашу Ірусю, яка вона горда? Вона така, що я, Степане Григоровичу, боюся її, скажу тобі щиро. Не знаю, сказала вона, але як сказала. Ні, ні, я вже не можу її питати. Як вона сказала? Професор зрадів. Бачиш, навіть Іруся не знає, а звідки я знатиму. Ти подумай. Ми мусимо про все дізнатися, мусимо подбати за свою дитину, єдину нашу дитину, урочисто заявила Марія Миколаївна. Ірен тепер 29 років, додала вона. На це треба зважати. Юрій Олександрович найкраща партія нашій дівчинці. Бездоганна партія, і все йшло чудово. Ах, як чудово! Чудово, чудово, пробурмотів професор. Ти заразив мене цим словом. сумно промовила пані професорова, хитаючи головою. Настала павза. Професор обережно спитав. Ми вже поговорили, Марусю? Степане Григоровичу. Сказала та раптом, ми повинні вжити заходів. Так я вирішила. Може, все ще можна буде якось направити? Бо ну само направиться, Марусю. Повір мені, скільки я живу, все само з себе направлялось на краще, чудово направлялось. Ти на все дивишся крізь рожеві окуляри, а в мене найгірші перечуття. Подумай, як усе це раптом сталося. Останній раз, як він був, я спитала Ірен, чи сказав він їй щонебудь. Він сказав усе, що треба, відповіла вона, скажу, щиро, я заспокоїлась, і після того він зник. Може, він поїхав кудись? Ну, звичайно, він поїхав у командировку, зміркував професор. Але міг би попередити. Правда, він дзвонив раз телефоном якось чудно. Переказав Пелагії, що хворий і прийти не може. Чому саме Пелагії він це сказав? Бо Пелагія, мабуть, підійшла до телефону. Так, але він міг попросити Ірен, мене, нарешті тебе Степане Григоровичу. Але казати покоївці це зневага до нас, господарів. Він тримається поступових поглядів на покоївку, несміливо зауважив професор. Але дружина, мов і не чула його слів. Натомість сама сказала дуже твердо Степане Григоровичу, ти батько нашої дочки. На тобі лежить відповідальність за нашу єдину тепер дитину. Ох, коли б живі були мої сини. Вона затулила хусточкою очі, а професор підхопився із стільця. Що я мушу робити? розпачливо спитав він. Мусиш розвідати геть усе про Юрія Олександровича, як він живе, що робить, де буває і що він думає надто останнє. Степан Григорович полегшено зітхнув. Та це я зараз, Марусю. Ось телефоном подзвоню йому. Телефоном. Та в телефон він тобі скаже все, що йому схочеться. Ні, треба довідатись стороною. Об'єктивні дані треба мати, а тоді ми побачимо, що робити. Слухай степане Григоровичу, я все обмислила. Ти знаєш, де Юрій Олександрович живе? Не уявляю, жваво відповів професор. Неправда. Ти знаєш, що він живе на помешканні в Сліповського, якого ти лікував. А, це був цікавий випадок. І як я вилікував його, Марусю, той самий принцип. Медицина може тільки допомагати організмові, якнайменше ліків. Так ти заїдеш до Сліповського з візитою. Але ж він цілком здоровий і не кликав мене. Ти лікував його більше як рік, і маєш право поцікавитись здоров'ям свого пацієнта. Цим ти зробиш йому велику честь. Заїдеш по простому і в розмові запитай про Славенка все розпитай, тільки вміло, так ніби не навмисно. В жодному разі. скрикнув професор. Чудово пика з мене хочеш зробити. І ніколи. Марусю, зрозумій, що це нечесно. Прошу тебе зрозуміти. Він благально спинився коло дружини та підвелася. Ради щастя, Ірен, ти завтра поїдеш до сліповських, сказала вона базапаляційно. Ти батько. Вона велично вийшла з кабінету, покинувши професора в стані сцепеніння. Але за кілька хвилин. У кухні пролунав дзвінок, а ще за кілька до кабінету ступила Пелагія з кислим молоком. Щось ви рано сьогодні, Степане Григоровичу, мовила вона. Мушу раніше встати, бо завтра маю на одну візиту більше, ніж гадав. Спасибі, Пелагії. А як і Русь? спитав він раптом. Здорова, не плаче. Пелагія малопомітно, але дуже лукаво посміхнулась. Ні, Ірена Степановна здорові і не плачуть. Професор зітхнув і сказав покоївці, яка ви щаслива полагіє, що не маєте родини. Чудово, ви не знаєте цього клопоту і можете віддаватись своїй праці. Другого дня професор Маркевич учинив за розказом дружини своєї і ввечері склав перед нею звіта про денні розвіданий. Він живе чудово, Марусю, ти за нього не турбуйся, сказав він. Абсолютно здоровий, свіжий, бадьорий, словом, молодець, та й годі. Ти його бачив? спитала Марія Миколаївна. Його побачиш, казала пані Сліповська, що й вони його рідко бачать. Зранку десь в інституті, а ввечері, як тільки за чверть сьома, так і подався. Сміються вони, що годинника можна перевіряти за його вечірнім виходом. І знаєш, Марусю, ця акуратність у ньому мене просто захоплює. А коли вертається? Також точно, на дванадцяту вже вдома. Чудовий режим. Встає о восьмій. Ти бачиш, я все дізнався і все ніби навмисне Та й питати не довелось, пані Сліповська така балакуча, я ледве витримав. О дванадцятій годині, тихо промовила професорова, розмірковуючи. І це щодня? Щодня, Марусю. Оце найбільше дивує пані Сліповську. Сидів собі чоловік щовечора вдома. Чудово, знаєш, сидів, а то зразу каже пані Сліповська, як зірвався. А де ходить? Оце найголовніше, Степане Григоровичу. в цьому вся річ. Невідомо. Каже пані Сліповська, не доберу. Може, закохався він? І я кажу ну, звичайно, закохався. Людина молода, здорова, але молодець, що з режиму не виходить. Я не розумію, Степане Григоровичу, твого тону. Ти цинік. Ти забуваєш про Ірен? І, і, ірен, пробурмотів професор. І я забуваю про Ірен чудово. Але що я можу, як він і справді закохався? Нічого не можу, Марусю, я безсилий. Якби він захворів на коліт або що, то лікував би його. А любов, Марусю, ти знаєш, я сам був закоханий. Перестань, сухо сказала Марія Миколаївна, і професор змовк. А якихось подробиць ти не довідався? Як же? скрикнув професор. Марусю, я все виконав надзвичайно. Можливо, що я щось і забув. Ти знаєш, пані Сліповська, це ціла злива, це кулемет. Коли чоловік їй був хворий, я забороняв їй розмовляти з ним. Вона дурманила його своїм говорінням. І вона скаржилась, що Юрій Олександрович дуже неговіркий». А раніше говіркий був? І, «І Раніше не був, ніколи не був з нею говіркий. Тоді це не важить. Ще що? І ще вона сказала, що останнім часом. Він заприязнився з їхнім котом нарцисом, і до кімнати своєї його пускає. Які дурниці ти плетеш, мовила Марія Миколаївна і поринула в задуму. Професор сидів біля столу і з видимою тугою поглядав на книжки та папери. Та що дружина його не оповістила розмову закінченою, він не зважувався до праці братись і тільки голосно зітхав. Нагадуючи за свою притомність, Ірен мене турбує, Степане Григоровичу, мовила вона нарешті. Ти помітив, вона майже не виходить з хати, все сидить у кімнаті. І що за горда душа, не терпить співчуття, моя душа. Звичайно, у неї твоя душа, погодився професор. І мій розум. Вона все читає. Вела, Марія Миколаївна, я на це раніше уваги не звертала, а вчора подивилась і знаєш, що вона читає? Що? злякано спитав професор. Вона читає не більше й не менше, як граматику української мови горецької шалі. Видання шосте. Невже? І до того ж пише всякі вправи у зошиті. Ти розумієш, у якому вона небезпечному стані? Професор тільки спантеличено дивився. Я розумію любов до мов. Я сама вільно розмовляю французькою і німецькою, але це це початок божевілля. Ми мусимо її негайно рятувати. Але передусім мусимо остаточно розвідати про Юрія Олександровича. Марусю. мовив професор благально. Я все розвідав, чудово розвідав. Лишається ще трохи, суворо сказала Марія Миколаївна. Завтра ти будеш коло його помешкання за двадцять сьома і простежиш, де він піде. «Марусю!» – скрикнув професор. Вулиця, будинок і номер помешкання. Ось що я мушу знати. Степане Григоровичу, завтра ти зробиш це обов'язково. В жодному разі. Скрикнув професор. Я люблю Ірен, але я не слідопит. Чудово, ти принижуєш мене. Ти забуваєш, хто я? Але так, щоб він же не побачив, іди за квартал. Ти добре бачиш? О, я бачу, що ти остаточно вирішила зробити з мене слідця якогось над Пінкертона. Але цього не буде ніколи. Та зрозумій же, Марушу, що мені не личить вистежувати людей. Пошлімо краще когось, Марусю. Я не можу плутати в наші інтимні справи сторонніх. Упорядкуй свій день так, щоб завтра о шостій з половиною був вільний. Затим вона вийшла з кабінету, а другого дня професор знову вчинив за її розказом, але мало не спізнився. Вже за двадцять сьома Славенко вийшов із помешкання і пустився так хутко, що професор за ним ледве встигав. Добре, що до жилянської вулиці було недалеко, а то Степан Григорович зовсім захекався б від швидкої ходи та напруження, з яким він Славенка пильнував, а коли той зник у подвір'ї будиночку, професор Маркевич поважно прийшов повз, придивився, взяв на розі візника і поїхав по візитах, геть задоволений і в найкращому настрої. Бо коли йшов за Славенком, у ньому справді прокинулось щось слідецьке якась приємна мисливська настанова, З'явилась нервова піднесеність і солодкий трепет у серці. Він мав вистежити людину і виконав це чудово. Далі я вже сама візьмуся, сказала Марія Миколаївна, обізнавшись з його здобутками. Це, знаєш, цікаво, Марусю, сказав професор, він іде, а я за ним, за ним з очей його не спускаю. І такі сутінки. Дуже зручно в сутінках стежити. Чудово. Ти захоплюєшся всім як хлопчисько, суворо мовила професорова. «Поважності в тобі, Степане Григоровичу, немає. Вранці вона вирядилась на жилянську вулицю і постукала в двері маленького будинку. Ада їй відчинила, бо кооператор того дня до Шепотівки поїхав, а дружина його пішла на базар. Марта на посаді була, а німкеня фрау Гольц, взагалі не дочувала. «Здесь живет Владимир Петрович Ізотов? спитала професорова, наперед заготовивши це вигадане прізвище. «Здесь живу я, моя мама, мой папа, почала Ада, але Марія Миколаївна м'яко перепинила її. «Позові нібудь, старшого дітка». На цей час фрау Гольц зачула таки з своєї кімнати якийсь гомін і вийшла. Що ви хотіть? спитала вона. Мовчіата, ті, що маленькі. Марія Миколаївна вмить зміркувала свою дальшу поведінку. Зінзі, айне дойче чи винімкеня? спитала вона. Ага, мовила фрау Фраугольц. Мовчата, ті мішай. Она глухая, сказала дівчинка. Ich frage, ob Sie eine sind? Я питаю, чи ви німка, крикнула професорова. Sie haben eine ви маєте німецьку вимову? Я, я, і ж він анеutsche. Ганзрихтиш. Так, так, я німка. Цілком правильно, радісно відказала фрау Гольц. Фраугольц. Кам альс механікер гер. Гір іст Treten sie bitte. Womit kann ich і dienen? Мій бідний батько прибув як механік. Тут він і помер. Увідіть, будь ласка, чим можу служити? Ich suche einen Verwandten und er hat mir. Я шукаю родича, що дав мені, промовила Марія Миколаївна якнайголосніше, ідучи за фраугольс до кімнати. Diese Adresse, «Жилянська, я цвай унтвірцішгебен. Цю адресу жилянська 42. З півгодини точилася між ними голосна й щира розмова. Спочатку Марія Миколаївна мусила вислухати нещасну історію Фрау Гольц, що 20 років тому потрапила з батьком на Україну, і по його смерті остаточно зміцнилась у становищі старої панни, зробившись до того ж безпритульною. А коли з цим покінчено, Марії Миколаївні, що виявила дружню цікавість до теперішнього побуту Фрау Гольц, неважко було довідатись за її сусідку, дівчину Марту, Аніпшезґютесмюдель дощаде Дазідазгарбешнітенгат. Мила, хороша дівчина, лише шкода, що вона підстригла волосся, і за те, що її щодня відвідує один молодик. Вас фюрін штатлішар ман, зерегант унщон. Ох, що за репрезентативний мужчина, дуже елегантний і гарний. Звичайно, казала фрау Гольц, це природно, що до дівчини ходить хлопець, але не добре так довго засиджуватись. Das ist gefährlich für ein істкерліш das keine Eltern hat und überhaupt führt ест. Schlimmen Ende. Це небезпечно для дівчини, яка не має батьків, і взагалі це веде до поганого кінця. Нарешті Марія Миколаївна висловила жаль з того приводу, що родича свого не знайшла, пообіцяла німкені влаштувати її десь забонну при першій нагоді і попрощалась Фрау Гольц, що назвала її «die Діллібен Frau», є Бегегнет іст, що найлюб'язнішою паною, яку їй тільки доводилось зустрічати. Так він закоханий. сповістила Марія Миколаївна професорові ввечері того дня. Закоханий у дівчину Степана Григоровичу – це найгірше. Під впливом тяжких переживань матернього серця вона оспала, втратила рішучість у тоні й величний вигляд. Так і треба було припускати, мовив професор. Якщо хлопець не сидить увечері вдома, значить, він закоханий. Така вже логіка речей, Марусю. Щасливий ти, Степане Григоровичу, що маєш таку вдачу. зітхнула Марія Миколаївна. З усім ти миришся. Факти, Марусю. скрикнув професор. Факти чудова річ. Якби це була жінка, тобто доросла жінка, вдова чи що, тоді б я знала, що робити. Сказала дружина. А дівчина, це пропаща справа. Тут ніяк підступитись, бо він же засліплений. Ах, Степане Григоровичу, ти не уявляєш собі, яка це трагедія для Ірен, для нас. Заспокойся, Марусю, мовив професор. І як він міг закохатись у дівчину? Він такий розумний, серйозний, яка легковажність. Що йому та дівчина? Що вона проти нашої Ірен? Яка пара була б? Серцем я почуваю, яка це могла бути пара Ірен і Юрій Олександрович. Йому закохатись у дівчину, ославивши Ірен, це моральний занепад. А я його розумію, сказав професор. Коли б я закохався, то тільки в дівчину. Але ти вже одружений. Це інша річ, Степане Григоровичу, додала вона стомлено. Я не бачу іншого виходу, як сказати Ірен щиру правду. Бідне дитя, хай знає все. Чудовий вихід. Але що з нею буде? Який страшний удар. «І Якщо вона любить його, то, може, зімліти, заклопотано мовив професор, але я прихоплю з собою салм'яку. І вони тихо рушили до дочиної кімнати, як на похорон. Ірен була в своєму теплому покої. Сидячи на совці, вона писала в зошиті на колінах, а коли війшли батьки мовчазні, понурі, заклопотані, Іран здивовано підвела на них очі. О, певно, щось дуже важливе, коли ви вдвох прийшли, мовила вона. Професор сів коло дочки на совку, а мати присунула навпроти стільця. Ти не помилилась, Ірен, сказала Марія Миколаївна. Ми прийшли як батьки з дуже важливою і неприємною справою. Не хвилюйся, Марусю, сказав професор. Умостившись на совці вигідніше. Як мені не хвилюватись, коли доля моєї дитини, єдиної дитини? Марія Миколаївна затулила хусточкою очі, згадавши синів. Що таке? спитала Ірен. Він закоханий, оповістив професор. Юрій Олександрович закоханий у дівчину, додала мати. Ти мусиш знати все. Я й так усе знаю, сказала дочка. Батьки роззирнулись. Ти не могла знати, лагідно мовила Марія Миколаївна. Ти горда, ти вдаєш, що знала. Негарно, Іро. Без мене? скрикнув професор. Та тільки я міг його вистежити. Ти, Татусю? Звідки ж у тебе здібності до слідства? Але як вистежив? Чудово, він іде, а, а я за ним. Зовсім так непомітно. Ти міг не турбуватись, тату. Я зробила це далеко простіше. Як? спитала мати геть Пантеличина. Я послала Палагію. Палагія не могла справитись за мене, сказав професор. Ірен, Ірен, прошепотіла мати, ти вплутала сторонню людину. Але я мусила знати, мамо. Я не дівчина, я доросла жінка. І що ж мені зітхати та тужити на самоті? Що ж буде? пригнічено запитала професорова. Все буде добре, мамо, сказала Ірен. Він повернеться до мене. Я ж казав, мовив професор. Все направиться само себе. Закон життя, факти. І все направляється на краще. Ти можеш іти працювати, Степане Григоровичу. Чудово. Ірусь, залишаю тобі салм'як. Поясни мені, Ірен. благально мовила мати, коли професор вийшов. Поясни, як матері, не будь хоч раз потаєнна, коли б ти знала, як я змучилась. Будь ласка, мамо. Передусім я знаю Юрія Олександровича приблизно так, як саму себе, знаю його вдачу, нахили, і, знаєш, смішно думати, щоб він міг зв'язати свою долю, свою наукову кар'єру з якимсь дівчам, але він закоханий у неї, він буває в неї щодня від сьомої до дванадцятої. Не більше і не менше пізнаю його в цій акуратності, порядок і режим передусім. Навіть для кохання він визначив час, щоправда, чималий. А втім, він справді закоханий, може, навіть божевільно закоханий, як на його натуру. Це зрозуміло роки зосередженої роботи дали себе знати. Він шумує, і я дуже рада, що шумування це відбувається в ньому перед нашим одруженням, а не після. Тоді справа була прикріша і навіть небезпечніша. Так ти певна, що він вернеться до тебе? несміливо запитала мати. Видима річ, мамо. Адже години, що він віддає на кохання, це години його наукової роботи. Скільки він зможе жертвувати роботою задля тої дівчини, це тільки питання часу? Зважай, мамо, що з плянами наукової роботи зв'язана в нього я, а не вона. Повороти до роботи. Буде заразом і поворот до мене. Мені дивно, Ірусь, що ти здібна так спокійно міркувати в такому становищі. Адже я, знаєш, мамо, шумувала так само, може, навіть безглуздіше, це неминуче в житті, але потім залишається ще ціле життя, яке треба спокійно і свідомо творити. Марія Миколаївна сиділа, схиливши голову. Сумніви не покидали її. Це вам, старосвітським людям, кохання, здається, якоюсь невиправною катастрофою, чимсь стихійним і великим, сказала Ірен. А ми за революції навчились дивитись на нього, як на епізод у житті. А тож, ви нові люди, мовила мати неймовірно. А може, ти й помиляєшся? Помилки. Завжди можливі, відповіла Ірен тоном, що визначав кінець розмови. Марія Миколаївна покірно підвелась, а все ж запитала. Ти вибач, Ірен, що я втручаюсь у твоє життя. Скажи мені ще, навіщо ти вивчаєш українську мову? Я злякалась, коли побачила в тебе ці підручники. Сьогодні ти вчиняєш мені справжній допит. Посміхнулася дочка, гаразд, треба знати ту дівчину, мамо. Тут я скористувалася знайомствами в Махортресті, де вона служить. Вона українка, причому з того молодого покоління, яке не задовольняється вже українською школою на селі, виданням українських книжок, театральними виставами, як це було у батьків їхніх. Їм хочеться більшого, знаєш, апетит з їжею приходить. Ляпетів, йомужо. Але вони нас хочуть з'їсти, зауважила мати з гнівом. Щось подібне, їх легко пізнати. По крамницях вони запитують усе по-українськи, до того ж голосно, демонстративно і вимагають, щоб їх розуміли. Але це смішно. скрикнула мати. Безперечно, смішно. Продавці таки справді сміються за їх спиною, смішно чути в могутні російські стихії нашого міста оцей кволенький український голосок, але приклад, мамо, заразливий, надто ж поганий приклад. Невже ти думаєш, що Юрій Олександрович не маю в тому найменшого сумніву? Недурно він оце недавно, наприкінці академічного року, заявив, що вже цілком підготований, і почав читати по-українськи? Дивна нетерплячка, якщо не взяти на увагу тої дівчини, треба розуміти психологію тутешніх мешканців, мамо, мовою, культурою, політичною свідомістю вони росіяни, але десь там у душі їм ще лишились якісь спогади. Досить ці спогади підогріти, і їх обпадає національна романтика. Вони відчувають себе нащадками запорожців, мріють Мазепою, Хмельницьким, Дорошенком та іншим старим манаттям, а надто жіночий вплив тут чинний. Це так зветься українізація коханням. Боже мій, Боже мій, зітхнула професорова. Якими підступами він оточений? На щастя, жіночий вплив чинний із іншого боку, вела Ірен, українці страшенно наївні, мамо. Їх досить потішити якоюсь українською фразою, і вони вже тануть від задоволення. Тож я мушу бути готова. Скільки я знаю таких людей? Зрештою, ми мусимо бути розумніші. Російська інтелігенція століття була тут провідником культури. Керівником цілого життя цього неспокійного краю, і не варт їй важити своїм становищем через ту сотню слів, які не спільні обом мовам. Мова це ще не нація, мамо. Яке все це складне, зітхнула Марія Миколаївна. Що ж ти робитимеш? Чекатиму, сказала Ірен.